Ну, да, четверте місце. Після кого? Після Віталіті, після Спіріт чи що? Uh-huh. Та ні, після Фнатік. Ну, Фнатік виглядають дуже непогано, насправді, в новому складі, але чи зможуть вони переїхати таких грандів, як Наві, ще й на їх виборі? Це цікаво. 16-14 – це раунд туди, раунд сюди, це рандом від частини. Ну, що ж, подивимось. Ну, там був камбек з рахунку 12-5. Ну, звичайно. Звичайно, якщо б навіть трохи там зібраніше грали, то його могло б не бути. А так починається Деміраж, пістолетний раунд, Фнатіки грають за діфенс, Наві атакують. Конектори вже скачуть, крім з відкриття, під чудову флешку від Мезі забирає біта. Сімпл відповідає зі свого П-250-го. Ну і перфекто разом з Сімплом вже займають ці позиції. Дивись, П-250 не ваншот на лов-голуб на шарті. Так, ну бомбу встановлено. 4 на 4, Мейзі 3 хп, армору в нього немає, так само і у Роя. А, що ж, Нікудос. Починається перестрілка. Ну, в принципі, час ще є. Тут перфекто, перфекто не перевіряють. Разом з Електроніком все ж таки затикали. Мейзі вбиває Сімпл, Електронік розмінюється. 2 на 3. Дефузки ти випали. Сам Даянг має допиватись тут Нікудоза. Ну і на цьому все. Часу немає. 1-0 Наві виграють пістолетний раунд в атаці. Ну а Фнатік, ну вбили насправді трьох гравців Наві, тому можливо ми побачимо від них форс, хоча я в цьому і сумніваюсь. Що ж, економічний так, скоріше за все, поки ще нічого не купляють Фнатіки. Так, вихід буде на 2-0, вже потім перший бай. Самдаян грає з Юспом, перфекто з Діглом. Ага, Самдаян купляє собі Галіл, окей. Ну, перфекто, я так розумію, накопичує на снайперську гунтівку для Сімпла. А тут таке укріплення 5Б, як ми бачимо, ні один гравець Наві сюди не йде. Під А степом виходять, Електронік на контрелі повзе, нікого не вбачає. Ну і це подаруночок для Наві такий у другому раунді. Та я думаю, навіть якщо б виходили на укріплений Б-плент, там в Фнатік було б не сильно багато шансів. Встановлюється плент, навіть нікого і не побачили тут гравці. Тієї ні іншої команди. Ну і фармити можна, відпускати біта, у нього, в принципі, МАК-10. Заробляти на харчі для своєї команди. Ну, було б непогано. Бідс тут вже під кіченом, тим паче. Ой, чує. Ой, а він чує. Електронік може тут на себе побайтити, до речі. Ага, нормально, побайтив, просто всіх вбив. Біт лише двоє залишилось тут. Електронік сміється, задоволений. Що там, біт? Нормально пофармив. От так от. Ман біт каже, да? Нормально, але наступний раз залишай і мені декілька кілів. Ну, молодці Наві, просто в момент розвалили економічний раунд свого супротивника, нікого не втратили, важливо для економіки. Ну і дивимося наступний раунд і коефіцієнти від наших партнерів GGBet на другу мапу. 1.32 на Наві, 3.37 на Фнатік. Що ж, ви можете скористатися нагодою, вліпити ставочку по банеру під трансляцією. Обов'язково не забуваємо відсотки від перемоги донатити на нашу спільну перемогу. Нікудос забирає поки Самдаянга, той виходив через яму, не вдалося йому тут знайти мінуса, Фашер мінус перфекто, Сімпл відповідає по Нікудосу. Сімпл червоний, це є проблема. Ой-ой-ой, Сімпл. Ця флешка коштувала йому життя, Фашер вбиває Електроніка і біт 1 проти 4 з МАК 10. Це буде дуже непростий раунд, бомба хоча й на нього, проте в нього в спині знаходиться Рой. І Рой там не один, насправді кажучи. Хоп, біт вбиває Фашера. Біт, подивись назад. Ай-яй-яй, ну трошки не вистачило, щоб вбити Роя. Ну окей, МТ, біт. 2-1, Фнатік виграють перший девайсний раунд. Не дають Наві виграти велику серію. Але гроші в них залишаються. Бомба стояла по 5,5 тисяч, у декого й по 6. Тому фул бай ми тут побачимо. Фнатік забирає 3 калаша з собою. Чітко, здорово. Ну, проблеми там є тільки у перфекту по баю, але я думаю, то прям не така проблема, яка може вплинути на та ні,
здається. Раунд. Ну, Галіл, так, перфекто, скинув електроніку. Капітан все-таки взяв на себе роль, тому грай, вибачай, друзі, але з девайсом погірше. Дивимося далі. Simple зі снайперською гвинтівкою, поки вона відсутня. У Нікодоза, ой, Сандай Янг, не очікував на таке швидке зайняття апартаментів від Мейзі та Роя. Перфекто, виходить на тікеті, побачив там Фашра. Ну і тут вже втрьох будуть відпрацьовувати Фнатік і Нікодоз. Нікодоз падає, там з конектора тощі пан Біт іде. 4 на 4 буде встановлюватися вибухівка колективом Наві. Там на секундочку ще на Б-планті знаходиться Мейзі. Відкривається Фашер, влучає по голові перфекто. І під флешку крім защі було б чудово вбити, але відпускають Фредді. Ну і що, може на сей відходити Фнатікам? Скоріше за все так, там так. На Б-планті знаходиться досі один гравець, Рой на верхнизі. Ну так, Крімс проти Біта, ой, Біт його ще підловив. 4 в 2, сейф двох девайсів К47-го та емочки від Фнатіків. 3-1 навіть попереду. Початок для них непоганий. Якось так, ну окей, дозволили залишити два сейви, проте ми бачимо у решти гравців Fnatic там по 1900, а це вже ну, малувато для того, щоб організовувати фулбай з у цього всього. Проте там, до речі, Мезі може дропнути авік, у нього було 4900 доларів, так, саме це він і робить. І все ж таки, якось тут так, окрім з Діглом, закупилися. З горем навпіл. В принципі, непоганий бай. Звичайно, у Фашера гранат немає, але вони йому не потрібні, бо його команда їх повна. Руки розв'язані у Фашера, йди вбивай. Не обтяжуй себе якимись там гранатами. Нікодоза з вікна проганяють молотовим, тобто він дає вже інформацію, що на мідлі є гравці, там із Андера прямує біт. Мід поки під контролем колективу Наві, важлива позиція. А сам Деянг забирає тим часом Мезі, чи і Роя Сімпл підловив. Який чудовий початок раунду. Так, тут перфекто. Під ямою, нікого там не бачить, сам очікував пуш. Ну а Фашер щойно з нього повернувся. Хоча, як ми бачимо, повертається назад, перфекто бачив ноги, можливо. Так, дає інформацію, що бачив. Ну і стягується Наві під яму. Виходити збирається на А, там Нікудос, там в ямі Фашер, флешка в яму полетіла, ну і Фашера, звичайно ж, перевіряють і вбивають. Нікудос соло, вбиває першого, не вбиває Біта, від'їжджає і Крім залишається останнім проти чотирьох. Є калаш, який він щойно знайшов, дефуз кіти і, можливо, їх він буде сейвити. Ну, скоріш за все буде сейвити, бо наступний раунд економічний, так чи інакше. Ой, ну нормально, розібрався з бітом. Вже є інформація, виїжджають там Наві його вбивати, вирушають Сімпла на бомбі, ну так, символічно. Ну а перфекто тут зараз найближче до Крімза. Ну Крім сейвить тут, звичайно, тільки якщо на нього полетять. Я, до речі, флешка від Самдаянга, від перфекто, відкритися під нею можна було б. Разом, так, бачимо, Фредді сконцентровано, заспойлерила камера. Не дали засейвити легендарному шведу свій АК-47. Молодці Наві, Сімпл та Сандаянг, тут ентріфраги надважливі знайшли. Тут чудова флешка від кого б вона не була, від Сандаянга, наче. Сандаянг просто... Ну, неважливо. Ну, там так. У перфекту фраза стіл, але от це неприємно. Ну, і тепер, як ми бачимо, еко у Fnatic стакають Б-плен, до речі. В п'ятьох там знаходяться, ну але Na'Vi не йдуть 5Б або 5А у цьому раунді, вони не вгадують. Вони просто діють по всій мапі. Розкидають гранати. Це правильний підхід. Ми бачимо, що вже і Fnatic виходять у більшості своїй з-під точки Б.
під точку А. Ну і тепер вже куди б Наві не йшли, вони зустрінуть там сили команди Fnatic. От так от. Ну, Electronic готується давати смок у віконце. Його, до речі, трохи по-іншому пікселю кидав. Це якийсь, може, інший смок. Ну, що ж, вихід на Б? Чи фейк? Ні, ну вихід буде повноцінний. Тут два гравці Нікодос та Фашер на підсадці. Нікодос гратиме, певно, першим номером. Хоча Фашера тут читають, він забирає одного, жити максимально потрібно. Ой. Нікодос відкриття. Ой, ну, це було близько. Так, з камера в нас труситься. Це взагалі щось дуже близько. Сімпл з бежечкою проти Роя. Рой останній, в нього АК-47. Армор та 100 хп, дабл пік, Сімпл вбиває все ж таки Роя 5-1. Ну це було важче, ніж в деяких бай-раундах для Наві зараз. Але все ж таки вони виграють. Ну так от, так от. 5-1, друзі, 5-1, Наві виходять уперед. До сьогодні ми бачили Зеливон з 5-1. 6-1 навіть від ендпоінт, наче як. 6-1 вони перемагали на Вертіго. З 9-1 бачили Зеливон. А, ну з 9-1, так, да, тільки що. Ну, але то, звичайно, діфенс на Еншенті. Все ми розуміємо. Ну і зараз байраунд від Fnatic, максимально важливий для них. На наступний раунд $350 на всю команду. Програвати ні в якому разі це і не можна. Нікодос за ВП забирає біта. Ніжки горять, треба відкриватися. Electronic розміняв свого опонента, свого тіммейта, точніше. Ну і вихід з ями від Перфекто, падає він від Крімза. 4-3 Наві в меншості. Підбирає бомбу Simple. Крімз прожав яму, збирає безліч інформації, це важливо. На це варто звернути увагу, тож Фашер може відчувати себе більш-менш спокійно, ну, принаймні, за яму. Захисники під Б залишаються захисниками під Б. Ну, а навіть діють через мідл. Смок в КТ прилітає. Смок, точніше, на шорт, прошу пробачення. Вибачаємо. От, і вони заходять в коннектор. А зараз, де-факто, на нікого немає. От хіба що позиції Крімза та Фашера, ну, дуже зручні будуть для Наві, хоча і, можливо, очікувані. Ну, такі от мутки від Наві цікаві, насправді. Наче встановлювати пакет вони будуть. Ну, це буде ретейк з усіх боків просто від Fnatic. Mm-hmm. Що з ями, що з КТ, що там, можливо, джангл, але туди йти ризиковано, бо там стоїть Simple. Но основний вектор діфенсу гратиме з КТ, а тут Електроніка, трохи не туди дивиться. Фашер займає позицію Ропса. Фашер все-таки першим помічає Електроніка, його забирає. Сам Даянг та Simple вдвох, український дует. Сам Даянг не влучає по одному і по другому, все-таки перестрілює Роя. Сам залишається червоним, Мейзі його добирає. Сімпл, треба влучати! Ні. Це другий раунд, це таки для Fnatic. Сімпл ще й забрали після перемоги. Ну і другий є, можна трохи видихнути і сфокусуватися вже на наступному. Та треба. Щоправда, Fnatic не так вже й регулярно забирають ці раунди за захист. Треба, мені здається, все ж таки над дечим попрацювати. Ну, але я не знаю над чим, тому радити нічого не буду і нічого не можу. Економіка у Fnatic є, але не дуже стабільна. Бачимо, грошей залишається небагато, крім з Фамасом. Без гранат, під вбиває Нікудоза. 5-4 вилітають Наві на аплен. Та Фаша, ну, сейвить оцей дим. Сам Даянг починає нашивати. Фашер трошки вже боїться, але його досі ніхто не перевірив. Бомба встановлюється. Фашер нікого не вбиває, крім з мінус Електронік. Сам Даянг на розміні. Мезі та Рой 2 в 4. Позиції у них є. Добре, але не найкраще, подивіться просто на біта. Він йде в спину, а питання в тому, чи буде до кого йти. Та ні, ну Рой останній, одного-двох забере. Нікого не забрав, перфекто його вимикає. 6-2 Наві все ще на коні, Наві не збираються програвати 2-0 своїм опонентам.
Ну, Сімпл тут важливі фраги дав, звичайно. Через тімейта, да? Ні. Ні. Красиво. Красиво гравця в КТ забрав. Молодці Наві. 6-2. І тепер цікаво подивитися на економіку команди Fnatic. Вона там 100% не найкраща. Не найкраща. Ну, пістолети якісь не дефолтні, це максимум. Навіть і на гранати не вистачить. Складно у Fnatic все. Програють половину за діфенс. Бачили ми від них, ну, ідеальний майже діфенс на Еншенті. От Міражик щось не пішло, не пішло. Десайдер у нас, до речі, Інферно. Я не пам'ятаю цей ростер Fnatic на цій мапі. Цікаво було подивитися. І Na'Vi, можливо, нам продемонструють Decider. Як гадаєш? Ну, думаю, цілком ймовірно, що тут буде Decider, бо все ж таки зараз грається пік Na'Vi. Тож чому б і ні? Дві зіграні мапи у Fnatic на Inferno, у Na'Vi в свою чергу 7. Перегравали вони Маус NXT 16-11 та Героїк 16-14. Ну, Na'Vi чи Fnatic? Fnatic. На цьому ростері. В цьому ростері. Ну, слухай, перемога над Героїк — це сильно. Так, хоча я не впевнений, чи був там Фашер, наче не було. Ось, але все рівно, ну, підготуватися до Fnatic доволі складно. Це, я думаю, очевидно. В них не так багато офіційних ігор було зіграно саме таким складом з Фашером. Ось. Ну, а під Na'Vi підготуватися доволі просто. І, як казали самі гравці, майже кожна команда там вивчає просто їх демки, як, не знаю, заповідь Шевченка. Ну, тут біт, звичайно, від'їхав, тут пістолет, герой підбирає собі АК-47, Фашер з діглом, по голові не залетіло. Ну і Мезі та Рой вдвох. Мезі можна відправити там пошукати фраг, а от Рою треба сейвити. Електронік щось... Що? Що сталося? Як він не помітив Рою? Ну там, там 2 на 2, коротше, у нього монітор. Не 4 на 3. Видно, чисто перед ним. Так, ну Сімпл розраховує на допомогу тут, можливо, від тіммейта. Герой це розуміє, вбиває сам Даянга, проте отримав від Перфекта в потилицю одразу ж. І це ще один раунд в нападі для Na'Vi. Це дуже сильно, насправді, так багато раундів в атаці забирати. Так мало віддавати. Це класно. І один раунд до перемоги в цій половині колективу Na'Vi. Що ж, бачимо Сімпла. І він налаштований тут перемагати. І також Fnatic, дивись, грають в 2 АВП. Мезі та Нікодос. У Мезі, до речі, нема армору. То це такий вабанк якийсь від Fnatic. Нестандартний типу рішення. Типу того. Так. Треба брати щонайменше 6 за діфенс. Чи хоча б 5 в такій ситуації. Перфекто просто летить на скейті. Тут порожньо, тут просто порожньо. І все. Що робити Фнатікам, не зрозуміло й досі. Рой встиг стягнутися. Окей, 5 на 7. Треба рятувати свою статистику. Підбиває Кримза, Рой мінус 1 падає від Сімпла. І залишається 2 авіка, які вже, ну, 100% треба сейвити. Ой-ой-ой. Ну, Перфекто грав максимально нестандартно. Завдяки цьому він все-таки, можна так сказати, виграв цей раунд, бо вбив опорника. Більше там нікого не було. Ну, крім Роя, котрий прийшов з КТ вже на хилку. Але допомагати було вже нікому. Нікодос сейвить снайперську гвинтівку. Це 8-й для Na'Vi, це перемога в першій половині. Ну і Фнатікам треба вже і тут думу гадати, як би не залити повністю цю половину, хоча б якусь мінімальну кількість раундів набрати. Бо виглядає все це поки як Na'Vi проти Fnatic. Виглядає доволі погано, я з тобою згоден. Все ж таки, якщо ми маємо щось, що не стосується піку Fnatic, то бачимо ось таке. Кодозу потрібна енергія.
і пауза. Що ж, побачимо, чи буде цього достатньо для того, щоб Нікудос почав вбивати ще більше, його команда почала вигравати раунди, тим паче Нікудос засейвив АВП. І от Міраж – це та карта, де можна брати та вигравати еко, коли в тебе один авік та 4 пістолети. Це, в принципі, реалізуємо. Плюс там, тим паче, по 3500 у гравців Fnatic, тож вони там не будуть просто з юсвами бігати, то будуть дігли і армори. Саме так. Нікудос, давай, друже, треба робити фраги. Чи все-таки вже думати про Інферно? Поки ще зарано, звичайно. Навіть теж там 9-1 перемагали. Тут 8-2, не критично. Ну, треба братися. Коли, як не зараз. Ну, чи з наступного раунду. Так, бай не найкраще зараз розраховувати на перемогу. В цьому раунді від Fnatic не потрібно. Чотирьох стоять під Б. Одного Нікудоса залишили під А та мідлом. Цікаво, цікаво, куди підуть Наві. Ну, як ми бачимо, всі гравці, значить, знаходяться саме під цим плентом. І ризикують нарватися на укріплення. Simple 14-3 зараз грає, до речі. Доволі непогана статистика Олександра. Рой стоїть щось. На машині. Антіфлеш. Зі смоком в руках. Та й Нікудос. Ой-ой-ой. Смок в топ-кон, до речі, поклали. Тобто він розуміє, чи то вихід з андеру, чи то на мідлі є хтось. А тут два гравці. І спліт буде з шортом, я так розумію, від команди Na'Vi. Тушить Рой Молотов. Полетіли гранати. 40 секунд на таймері. Біт. Так, а тут вихід на стак. Нікудос збиває перфекту. Електронік, розмін по фашеру. Крім зовут свою команду в більшість. Падає біт від Роя. Електронік. Електронік робить вже тріпл кіл. Потрібна допомога. Сімпл дістає дігл. Приймає умови цієї баталії. Вбиває Роя. Залишається головний бос. Це Нікудос та його АВП. Бомба залишилася на горі. Електронік рятує цей раунд. От такое. Електронік молодець. Це виглядало дуже ризиковано. Виходили, ну, цілеспрямовано на п'ятьох гравців. Там Нікудос ще підійшов з кухні, там допоміг на декілька мінусів. Ну, звичайно, один Нікудос і раунд би не взяв. Ну, вибили девайси, звичайно, Fnatic, але наскільки це важливо, я не знаю. Бомба, до речі, лежала в апартаментах. Якщо б Нікудос просто жив, то маловірогідно, що навіть встигали її встановлювати. Ну, отакі от новини, 9-2, і знову під Бплент Na'Vi, але тепер вже моментально швидко, а там один Рой, точніше, Мейзі забирає, він біда. Ой, це, знаєш, такі стратегії мені подобаються, вони доволі динамічні, окей. Все ж таки вбили Мейзі, проте 3-4, і треба вже кудись повертатися назад, бо виходити сюди буде дуже небезпечно, бо вже четверо гравців Fnatic на Б. Крімста Нікудос на шорті, Фашер та Рой безпосередньо в пленті. Але Simple спробує їх знайти. Що ж, ну давайте подивимося. Na'Vi не відмовляється від... А там видно дуло Simple, його все-таки забирають. Щодо Бпленту, Електронік. Господи, як же він їх розвалює! Електронік 2-2, але він йде ставити бомби, і це помилка. Ні, це був байт просто на перфекту. Нікудос останній. Биває перфіча, 1-1 проти Електроніка, той на 20 хп. Емочка є під ногами у Нікудоса, є, але у нього інформація. Та має бути. Він бачив, що Електронік нікуди не тікав. Ой, Електронік, біжи. Він виграє цей раунд! Боже, просто геній! 2-4. Електронік. 2-4, Електронік та Перфекто виграли раунд. Ой-ой-ой. Ну, починалося це все, ну як... Мертво. Ха-ха, давай на Б вийдемо, злимо раунд і дамо хоча б шанс команді Fnatic. Оце було просто на таких тоненьких. Так. Ну, нічого, нічого. Капітан все розуміє, капітан відбиває п'ятюня. Рой з Емкою, всі інші з діглами. Такий раунд вже майже виграли команду Fnatic. При рахунку 8-2, тепер трохи інша ситуація. Так, Електронік забирає Роя, Сандаянг отримав там
собі доволі багато демеджу. Електронік мінус башка. Зупиніть його. А що з електроніком? Зупиніть його, господи! Скільки він фрагів зробив за останні три раунди? 18 на 7. Сімпл 15 на 5. Просто дует монстрів. Електронік просто згадав, коли, як він за Flipside грав у 2018 році. Такий, ой, точно, то це ще й Мираж, ще й проти Fnatic. Тут просто всі карти, всі зірки зійшлися, щоб Електронік розвалював. Квадра. Давайте Ace. Крімс. Що, може подаруємо, чи все-таки сейвити? Сейвити. Окей. Один же ж з найперших відомих хайлайтів Електроніка був на Міражі проти Fnatic. За Flipside. Так, за Flipside. Ну і такий думає, чому би ні? Ну, з того ростеру, щоправда, лишився лише Крімс, але чому би ні? Електронік зараз його ще піде вб'є. Ні, не вдалося. Але 11-2, камон! Айван прогнозував 16-6, Шокер 16-12. Ну, поки що маємо 11-2. Що там ставочки були якісь? Від кого? Бігмаки, круасани, ну там полюбляють аналітики. Ну, бігмаків нема вже 7 місяців. Ну, бігмаків поки нема, але скоро з'являться, кажуть. З'являються коефіцієнти на другу карту від нашого партнера GGBet. Один на Наві, 17-83 на Fnatic, ну і біт просто... Біт каже, які 17-83? Там має бути 83.17. Ну, треба патріотичну ставку на Наві поставити. 100 гривень, поставити 100 гривень, виграти, вивезти і задонатити їх на ЗСУ, я вважаю. Звичайно. Чого би ні, у випадку перемоги. Що ж, ну і 4 на 4. Колектив Fnatic тут знайшов, звичайно, розмін для себе. Мейзі відпрацював по Самдаянгу. Ну, а тут контр-агресія під ямою. Крімс іде зараз, перфекто побачить, його забирає. Фредді Йоханссон відходить потроху назад. І там Сімпл з Електроніком. Це дует мейн-керрі команди Наві. Фашра ледь не підловили, влучили по нозі. А тут Крімс. Вже очікує на Сімпла, отакий раунд. Мені до вподоби від Fnatic. Ну, зачекай, зачекай. Тут ще Електронік живий, біт. Ще рано про щось розмовляти, ну я ж кажу. Там лохиповий фашер був, зараз Електронік спиною відкривається проти Нікодоза, падає. Великий скрімер. Біт останній, 1-3. Так, КСГО — це хорор-гра в деяких випадках. Ну і Нікодоз ставить крапку у цьому раунді. Молодець, третій на місці. Але бажано брати і четвертий, щоб мати хоч якусь ілюзорну можливість якось повернутися в рамках цієї мапи. Бо, як ми бачимо, коефіцієнти там шалені просто на Fnatic. Якщо хтось на 18 загрузив, ну, сидить, дивиться зараз цей матч. Побажаємо вам успіхів, що? Тато на Троєщині поставити, виграти на Хрещатику там. Виграти цілий ЦУМ. Можна було. Що ж, дивимося. Дивимося далі. Наступний раунд, 15-й, останній в рамках цієї половини. Нікодоз вже знаходить антрифраг по біту. Нікодоз доволі сильно активізувався під кінець цієї половини. Антрифраги від нього ми бачимо доволі часто. Нікодоз, ще й проти Електроніка. Важливий кіл, насправді кажучи. Бити саме Електроніка. Ну, але 3 на 5 Наві і не таке вигравали. В своєму житті перфекто тут може отримати вухо, але ні, він вбиває Крімза, не втративши жодного хп, Нікодоз йде дивитися апартаменти, але там порожньо. Сімпл разом з Самдаянгом діють через Андер. Ну і вимальовується, як на мене, спліт точки А. Проте роботи тут не початий край. Ну там в ямі знаходиться Фашер. Я думаю, очікувати навіть 100% будуть. Не перший рік грають у цю гру. Сімпла підсаджують. Рой! А що зі стрільбою? Ну, все-таки забрав з божою допомогою. Самдаянг розмінявся, 2 на 3. Фашер проти перфекту, бачить голову. Фашер, ну, забирається перфекто. Ну, і Нікодоз ставить крапку у цьому раунді. 11-4. Закінчується ця половина, 7 раундів різниці. На своєму виборі Наві показують, ну, абсолютно інший Counter-Strike, типу, якщо там перша половина у Наві була на Ancient 10-5, то тут, вибачайте, на Міражі, як то кажуть, за слабку сторону,
11 раундів – це дуже хороший результат. А могло б бути і більше, насправді. Ну, могло бути і менше, насправді. Якщо б там електронік так не роздавав. Теж вірно. Я з тобою згоден. Тому я думаю, що зійшлися десь. Паритети там і Fnatic, і Na'Vi. 11-4. Думаю, тим і іншим нормально. Наступна мапа Inferno, якщо, звичайно, Na'Vi тут отримують перемогу. Ну, чи доживемо ми до Inferno, чи Fnatic все-таки камбекнуть, оце от цікаво. Це дійсно дуже цікаво. 4 раунди Fnatic змогли взяти за захист, а далі за захист гратимуть Na'Vi. Їм треба взяти 5 раундів усього-навсього для того, щоб перемогти на міражі. Тож я сказав би, що Na'Vi все ж таки, я думаю, зможуть виграти міраж. А правда це чи ні, подивимося після невеликої музичної перерви. Міраж 11-4 на користь народжених перемагати. На своєму виборі Na'Vi показують абсолютно інший Counter-Strike, іншого рівня. І вони налаштовані виходити на Decider. Їм залишається взяти усього-навсього 5 раундів. В свою чергу Fnatic'ам 12. Тобто ми розуміємо, різниця величезна. Предстоїть велика робота колективу Fnatic, щоб повернутися у цей матч. Чи вдасться, треба подивитися спочатку за пістолетним раундом. Що ми маємо на пістолетному раунді? Na'Vi 5 арморів, Fnatic 3 армори і P250 та граната. Тож, дивимося, сам Даянг вже вбиває Крімза, це сталося в ямі, сам Даянг підходить назад. Хоп-хоп-хоп, Рой вже летить до конектора, Біт вбиває Мейзі, ну щось сипляться Fnatic, оп, а Рой розсипав сам Даянга. В принципі, непоганий компроміс, а треба вбивати ще й далі. Simple вбиває Нікудоза, Фашер розмінюється. І 2 на 3 при встановленій бомбі, в принципі, непогано. Та порою є інформація, чи нема, він вбиває першого. Ой-ой-ой, тепер є інфа, де він знаходиться, він вбиває ще й Перфекто. Фашер вбиває Електроніка, і Fnatic виграють пістолетний раунд. От такої. 11-5. 4 на 2 була ситуація. Ні, 3 на 5 це точно. Ну, Рой та Фашер просто в соло. Браво, п'ятий для них. І це маленький крок у напрямку камбеку.
Звичайно, за атаку на міражі. Багато роботи треба буде зробити, але якщо так і продовжать розвалювати по головах, то чого би ні. Круто, круто зіграли на бомбі. Нема ніяких претензій, ніяких навіть і побажань фнатікам. Вони знають, що їм робити. А тут Наві роблять форс, до речі. Програючи його, можуть віддати ще й сьомий своїм опонентам. Тут бай не найкращий у Фнатік, тобто вони розраховували, бачимо, і на економічний, там три фармгани, тільки у Роя та Фастера є АК-47. Ну, тобто, з двох сторін себе підковали і девайсами, і фармганами, на випадок того і іншого. Ну, подивимось, чи зможуть там Simple зі скаута, наприклад, якось розвалити, чи там біт з дігла. 3 5-7, до речі, є на руках. Мета 5-7 в ЦЗ-хі ми вже бачимо доволі рідко. Дуже рідко, насправді кажучи. Не дивився кваліфікації там, ці от Middle East на РМР, там частенько брали ЦЗ. Туди мета доходить просто на рік пізніше, зазвичай. З затримкою, з пінгом 500. Так, ну Simple готовий зустрічати коннектор. В принципі, Fnatic планують виходити на А. І тут 4 гравця захисту, ще й біт стягується в КТ. Тож буде цікаво подивитися, 30 секунд до кінця раунду. Fnatic вилітає, сам Даян грає перед димом. Мезі вбиває електроніка, Simple допомагає сам Даяну вбивати Крімзас, сам Даян фулбланд, через вбиває Нікудоса, мінус 2. Фашер останній проти 4, просто залишається за смоком. Та як це так? Ага, просто в момент всі 5 відвалилися, навіть ентріфраг був. І просто вийшли на укріплення. В 5 стояли Наві на апленті. Оце так неочікувана ситуація. Була тільки що браво Наві, браво Simple, сам Даянг. Як же грамотно він тут став. Момент перед тим, як стати в блайнді, він забрав. Ну, він влучив по Крімзу. Simple завдяки цьому зміг ваншотнути його. І сам Даянг потім в смок, фул блайнді, знайшов ще й Нікодоза. Ну, бачимо. Мезі сумує. Та, думками вже на Інферно. Певно. Ну, такої, друзі. Нікодос з діглом. Падає від сам Даянга, той заробляє ще $600 собі у кишеню. Сам Даянг проти Фасера. А тут Simple його побачив, влучив, але прострілом Simple. Ще ой-ой-ой. Біт допомагає. 14 хп залишається у Simple. Крімз йде на пошуки екзит-фрагів. Або на пошуки можливості взяти клач 1-5. Тим не менш, двоє червоних супротивників в нього є, та немає інформації щодо електроніка. І це 13-й раунд для Наві. 3 раунди до перемоги. Оце вже реально небагато. Зараз Fnatic гратимуть фулбай. Тут вже треба, ну я не знаю, збиратися. Збирати останні з... А ні, не фулбай, вони грали форс щойно. Ой-ой-ой. Збиратися все, на інферно. Збиратися на інферно, так, так. Тоді збиратися на інферно. В такому випадку, так, 14-й, звичайно, буде скоріше за все. З вірогідністю 99%. Тут 5 голубків. Таке виграється дуже і дуже рідко. Певно, можна на пальцях двох рук порахувати такі раунди, які вигравалися в історії. Ну, може, трохи більше, звичайно. Але ну, тут зараз перфекто буде собі до статистики фрагів, звичайно, забирати. Ну, двох тільки забрав. Чудова нагода встановити, до речі, вибухівку. Влучають, до речі, по голові Simple, але з глока. Як ми знаємо, глок — це водяний пістолет. Ще по голові влучають. Ну, 7 хп у Simple. Вже 2 хедшоти пережив Simple. Рой, до речі, вбиває сам Даянга. Клаш без армору, щоб ви розуміли. Зараз можна і взяти, насправді, цей раунд. Ну, якщо дуже сильно постаратися, в принципі, у Роя не найгірша позиція. Відкривається під біта, помітив його. Ой-ой-ой, екран трясеться, Рой вбиває електроніка, там 7 хп у Simple, біт пушить. Біт вбиває Роя, найважливіший фраг біт щойно зробив. Крімс, 1-2, часу обмаль. Глок в руках, і він не почув, стається Simple. Ой-ой-ой, валідоу. 14-й раунд для Наві. Бомбу роздифузили, ну і НТ Fnatic. Здавалося то. 5 глоків, а тут такі от проблемки виникли під Б-плантом. Ну, що ж. Nice try.
Рой, до речі, там попав по голові Біта, але прострілом. І ось це зіграло ключовий момент. Бо якщо б забирали Біта, Сімпл на самих ХП 1 в 2, сумніваюся, що потягнув, яким би він сильним гравцем не був. Але здоров'я він собі ніяк би і не збільшив. 5К47, гранат купу Фнатік, остання спроба на камбек на наших екранах. Перфекто підсаджують тут в апартаменти, вимикає Крімза, просто засвітло. Фредді не заплатив. А що там Сімпл? Пішла налогова інспекція, так. Що він шукає якийсь девайс. Окей. Податково, точніше. Що ж. Сімпл, ну, викидає ган, наш він йому потрібен, з пістолетом дограє, каже. Дамо їм фору. Нічого, о, знайшов, немає. Знайшов девайс. А, знайшов, так. Що ж, з меншості Na'Vi треба якимось, точніше Fnatic, треба з якимось чином виплутуватися. Не йде поки, ви слово зовсім, у них на міражі. Na'Vi виглядає тут дуже потужно. Simple 20 на 8, Electronic 23 на 13. Всі грають. І від всіх імпакт є. 5 на 4. Перфекто, здається, помітив там Роя. Мейзі вбиває Сімпла. Перфекто. Грає за плентом. Падає також від Роя. 3 на 4. Na'Vi можуть програти цей раунд в більшості. Пашер вбиває Біта. Бомба встановлюється. І сам Даянг і Електронік, в принципі, можуть йти на сейв. Ну, тепер лише сам Даянг. Красивий раунд. Красивий вихід під Б. Насправді, до речі, немало важливо, що в минулому раунді на економічному Fnatic вибили девайси. Три девайси, ще й тут падає сам Даянг. Ось, і у Na'Vi гроші будуть тільки на цей раунд, скоріше за все, якщо сейвити не будуть. Ось, і тому Fnatic'і мають якусь можливість зачепитися ще за цей міраж. Вони взяли зараз шостий, якщо виграють наступний, то скоріше за все і восьмий. Собі заберуть до активу. А це, знаєш, потихеньку зближено. Так, 1800 у Сандаянга, 1400 у Електроніка. Всіх інших там грошей немає. Тому я був правий. Грошей у Na'Vi небагато. І зараз аркада шорта. Електронік це почув, Ро його вимикає яким чудовим пострілом. Мейзі займає позицію ладера. А Перфект вже має розуміти про це. Ну там вже була інформація. Флешка! Біт вбив. Рой. Застрибнув на лаву. Ой-ой-ой, нікудо, збиває Перфекто. 2 в 4. Сімпл та сам Даянг. Бомба лежить на телевізорі, до речі. Ну дуже багато спейсу зараз Рой виграє своїй команді. Знаходиться він під джанглом. Сімпла підловив, то явно не очікував тут побачити свого опонента. Ну Рой. Чудово зараз грає в цьому раунді, та й на міражі 19 на 16. Типу, з таким рахунком. Рой-герой. В принципі, як він включився на Ancient, як він зараз тут включається, просто молодець, молодчина. Це сьомий для Fnatic. Сам Даянг спробує, звичайно, засейвити М4. Та я не бачу навіть і сенсу йти вибивати його. Звичайно, у Fnatic майже кожен раунд як останній. Тому, в принципі, можна. Крімс, наче йде, сам Даянг проти Фредді все-таки забирає шведського візаві. А, ну і Фашер разом з Роєм буде сейвити теж свої гани, АВП є відданця, дропне він його, скоріше за все, нікодозу. Ну і сьомий на місці. Отакої. Ну що, можливо, це початок камбеку, проте нічого страшного прям таки ще не відбулося. Ну так, Fnatic виграли два раунди. Буває. Na'Vi не можуть в фокус сидіти увесь час. Ну, але рано чи пізно, мені здається, два раунди вони ще зможуть взяти. Можливо, навіть зараз вони це зроблять з пістолетами та одним АК-47 у Сандаянга. Вірогідність на це доволі маленька, але, звичайно, вона є.
Коли є один девайс в руках якогось гравця, не відміняється той факт, що цей гравець може розійтися не на жарт, ну сам Даянга тут вже задетектили. Помітили його АК-47, бажано було б його прямо тут і зараз вбити, але сам Даянг живе максимально, все-таки Рой пропікує мідл, забирає свого опонента, ну і 5 на 4 з пістолетами Наві вже, ну, не наче голі зараз знаходяться, біт влітає по Нікодозу, Зюспа перестрілює снайперську гвинтівку і собі здобуває її у руки. Що робить Рой? Hello. Так, зачекайте, 3 на 3. Бомба вирушає у напрямку Бепленту, а там Сімпл з Діглом. Ой-ой-ой. Щось тільки в голову не летить у Сімпла. Вже 4, 5 патронів. 6, 7 патронів. Сімпл, ну просто тягне час. Тут біт з'явився у кічені за ВП, але вже всіх пропустив. То стратегія така була. Якби ж то Сімпл вбивав. Все могло бути інакше. Але біт, в принципі, має снайперський девайс. Це позитивні новини для Наві. У раунді 8 для Fnatic, але треба брати більше, бо це тільки початок камбеку. Ще дуже багато раундів треба набирати поспіль. Наві розуміють, що в них, в принципі, карбланш на руках. Вони можуть собі дозволити якусь агресію, якийсь необдуманий мув. Є дуже багато раундів у запасу. Але, звичайно, це треба робити обдумано, не просто фідити, як це іноді і буває. Ну, 8-й для Fnatic, 6 раундів розділяє колективи. По факту це 3-4 байраунди. 6 раундів – це небагато. Це небагато. Очі бояться, а руки роблять, як то кажуть. Так що дійсно може у нас тут і буде камбек. Оце хайлайт, я розумію. Так. Завжди показують Сімпла, неважливо, зробив він фраг, не зробив. Сімпл то є Сімпл. Все, що він робить правильно. Так було задумано спочатку. Так, електронік. Ой-ой-ой. Хороша ой, флешка. Ой-ой-ой, ну що? О боже. Ну, електронік за часів. Давай, це на 14-10 скіпнемо. На серйозні, звичайно, моменти. Так ще і флешка своя була. Горить вікно. Сімпл не бачить того, що відбувається під ним. Нікудо залишається червоним після піта. А у вікні вже підсадка. І це знову Рой. Ой-ой, проти біта. Біт, звичайно, в голову поцілив, але... Але 3 на 5. Так, Сімпл забирає Крімза чудовим пострілом. Вже 4 на 3. Так, все ці молотові не дають життя Наві. Моя Рой-то у вікні, Сімпл несеться. Просто не боїться нікого. Чийсь Зюспа забирає Роя. Сам залишається на 3 хп. І по здоров'ю, в принципі, і ті, і інші мають плюс-мінус паритетну ситуацію. Тобто Сімпл червоний, Нікодос червоний. Ну це два снайпери, ролі величезної це не грає. Ну, а тут вдвох під аплентом знаходяться Сімпл та сам Даянг. Мейзі разом зі своєю командою налаштований виходити саме сюди. Нікодос падає від сам Даянга. І 2 на 4 Фашер та Мейзі. Сімпл. Сам Даянгом працюють ідеально, це 15-й раунд для Наві, 3 на 5 була ситуація, браво. Не дограли Fnatic, не дограли, таке буває. Ну і тепер 7 мап-поінтів для Наві, далі, якщо вони виграють хоча б один раунд зараз, то далі буде Inferno. І от там же буде цікаво. Дійсно цікаво, бо, як казали наші аналітики, це не є однією з найкращих карт і Na'Vi, і Fnatic. Тож подивимося. Поки що у нас ще Міраж, він ще не закінчився. Саме так. Так, то Сімпл. Грає під Б в цьому раунді, очікують Na'Vi виходу саме сюди, принаймні поки що. А Нікодос чекає на дуель під ямою.
Окей. З гранату Фнатік. Скільки у них? Три смоки. Не добре і не погано. В принципі, буде досить. Один з них щойно полетів у вікно. Другий полетів в конектор. І ось він, вихід на мідл від команди Fnatic. 50 секунд на таймері, вже десь за секунд 15 треба буде обирати вектор нападу. У ладері, до речі, знаходиться біт, з ним гратиме перфекто. І Мейзі відкривається і перестрілює все-таки біта, Сімпл забирає Крімза, перфекто можуть не очікувати, перфекто робить один фраг, Ніходоза теж забирають. Пашер разом з Роєм знаходиться вдвох, бомба лежить, 30 секунд на таймері, Рой. Є мінус по сам Даянгу. Бомбу якимось дивом треба підбирати. Відкидається молот. Два. На шорт. Підсадка. Горять ніжки. Сімпл не влучає. 18 секунд на таймері. Інфа про Сімпла є. Бомба просто цупиться і тікають. І тікають просто на плента. Тут Електронік забирає Фашра. Отак, і все-таки крапка. 16-8. Колектив Наві перемагає на своєму виборі. Колектив Фнатік. І буде інферно. Ферно буде, ну, і всі його очікували. Ну так. Після Ancient. Перед спочатком BO3, мабуть, ніхто не очікував на третю карту цієї зустрічі. Я казав, ти буде казав. 2-1 за Наві. Добре, ти казав. Крім тебе, я не думаю, що є багато людей на нашій трансляції, які.